І це місто Чернівці. Чернівці стали переможцем у рейтингу бюджетної прозорості «Кришталь року». Церемонія нагородження відбулася 29 січня у Києві. Наше місто виборло першість у номінації «Відкритість бюджетної інформації». За те, що чернівчани – одні із перших в Україні змогли відстежувати, звідки до скарбнички надходять гроші і на що їх витрачають, керівниця фінансового управління міської ради Лівія Бамбуляк отримала нагороду.